премудрость прості, услышим святого Євангелія. Отлуки святого Євангелія чтеніє. Слава тобі, Господи, слава тобі. Вогонь мій. Одного разу Ісус увійшов в одне село, і яка жінка Марта на ім'я прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слово. Марта ж клопоталася усякою прислугою, наблизилась і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї, каже: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка, піднівши голос поміж народу, мовила до нього: щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: направду блажені ті, що слухають слово Боже і зберігають його.